Марцінків ремонт тротуарів тримає на особистому контролі. 3 березня міський голова разом із керівником департаменту житлової, комунальної політики та благоустрою Михайлом Смушаком перевірили завершальну стадію робіт із ремонту тротуарів на вулиці Хоткевича. На місці старого асфальтного покриття тут укладають бруківку, а також встановлюють нові бордюри. У прилеглому дворі проводять капітальний ремонт міжбудинкових переходів. Ну, ви бачите, як раніше, подивіться, от, подивіться, тож неможливо було пройти. Таке ще було в залі, от, можете зняти, от, подивіться, от ми стоїмо. Що то? А дивіться зараз. От. А зараз вони приводять все до порядку. Люди дуже радіють, що коли влада за них заботиться, люди радіють, люди довольні. Тільки щоб це продовжувалося, а не так знову побуде місяць-два і знову все стане. Ремонт тротуарів розпочався у грудні і продовжився із лютого цього року. За словами Руслана Марцінківа, це вперше у міській практиці виконували такі роботи взимку. Проходять вони доволі успішно, відповідно до графіку. Ну, цього року планується 60 міжбудинкових відремонтувати. Вже є перший титульний список на 26 об'єктів. Ну, ви бачите, одним з перших розпочали на вулиці Хоткевича ремонтувати. Тобто тут буде облаштований тротуар, тут буде встановлене дорожнє покриття. Також минулого року тут неподалік був встановлений величезний дитячий майданчик. Тобто ми робимо комплексний благоустрій. Окрім того, доробляються тротуари на вулиці Хоткевича, які ви можете спостерігати. В планах розворотне кільце зробити, вже є проект. Ну і комплексно підійшли до благоустрою наших територій. Крок за кроком, двір за двором, будемо робити Франківськ комфортним для проживання, Франківськ містом, де хочеться жити нам, нашим дітям і нашим батькам. Потреб тут багато. Люди хочуть утеплювати вікна, люди, фасади, люди хочуть міняти вікна, міняти будинкові розгалуження, труби, каналізацію, воду, опалення. Робіт багато, щось вже робиться. Я думаю, що ми разом зробимо ще багато для того, щоб покращити тут ситуацію. Михайло Смушак розповів, що ремонт тротуару на Хоткевича перебуває на завершальній стадії. Крім того, триває встановлення бруківки на вулицях Коновальця, Драгоманова, Миколайчука, Вовчинецький, а також на Чорновола. Нове покриття вже в експлуатації. У планах на поточний рік 17 вулиць загальною вартістю 7 мільйонів гривень. До усіх підрядників міська влада висуває типові умови щодо якості, терміни виконання робіт, зовнішнього вигляду та гарантії мінімум на 3 роки. Загалом закладено на ці всі 25 об'єктів 18,7 мільйона гривень. Робляться як доріжки, де є потреба, замінюються мережі, щоб, тому що буде йти асфальтування повністю. Ну, відповідно, щоб асфальт мінімум років 7, 8, 10 був в ідеальному стані, щоб його не копали. Тобто ми обов'язково робимо ревізію, заміну мереж при необхідності. У нас є список загалом десь близько 120-130 об'єктів. Звичайно, вибирали спільно, десь депутати вносили свої пропозиції, десь з боку міського голови, десь з боку нашого департаменту, тому що у нас є повністю вся база міжбудинкових приїздів, тому що тих, які найгірші. Ну, звичайно, що обрали такі одні з найгірших у місті.